Ярослав, я із міста Стрия, навчаюсь в Дрогобичі. Приїхав вже сьогодні 9-й день підтримати людей, які тут знаходяться, підтримати їх духовно, підтримати їх на силах, щоб всі разом ми із Західної України, Східної України єдналися і всі розуміли, що це є одна наша ідея і вона єднає Україну цілу для спільного блага, для подальшого кращого життя. Мене звати Микола, і я живу в місті Самборі, це Львівська область, а разом ми приїхали великим гуртом з Дрогобицької духовної семінарії, отже, мої представники Української греко-католицької церкви, і зібрались тут за ту спільну ідею, яка об'єднала зараз всю Україну в цей нелегкий час. Адже, як показує цей знак, який показує, як Беркут відганяє наших дітей, нашу молодь. Так ось ми прийшли, щоб відстояти ту свободу. Ми не на боці цих щитів, ми по цей бік щитів, але нас об'єднує єдина мужність, єдина ідея. Адже церква також завжди повинна брати активну участь в державі. Таким чином, чому? Бо, може, знаєте, що американський сенат вкотре вже відмовився забрати з долара надпис «In God we trust», тобто «В Бозі ми утверджуємось». Це дуже відомий надпис, який ще від 1953 року існує. І американські атеїсти дуже пробують його завжди звітом відкинути. Натомість різні юристи зараз відстоюють ідею американську, що в Конституції присутня ідея, що вся влада є від Бога, а не від людей. Відповідно, на українській гривні, як на доларі, де є такий напис, на українській гривні зображений святий Володимир Великий, котрий є святим нашої греко-католицької і православної церкви. І якщо ми хочемо, щоб наша гривня була як долар, подібно валютою вічною і валютою, яка так довго простоїться, то нам потрібно сьогодні тут добре відстояти свою свободу і зрозуміти, що ми всі не маємо війти чи інтегрувати з Європою, а що ми є частиною Європи. Це дуже важливо зрозуміти всім нам тут. І зрозуміло, що вхід в Євросоюз – це не є автоматичний зразу добробут і все буде добре автоматично, але це є процес багатьох років, і ми зібрались тут не для того, щоб в один день все змінити, а для того, щоб ці роки почали саме сьогодні. Дякую. Добре. Хлопці, є у вас якісь прогнози, що далі? Чи що далі робити? Може, є якісь ідеї? До українського народу. Ну, що до ідеї? Тобто, стоїмо вже довго, так? Але і незвісно, скільки будемо стояти. Може, є ідеї? Ну, стоїмо вже довго. Як сказав вже Святослав, ми справді вже 9-й день, ми ще в середу з Дрогобича виїхали. І перший день дуже розчаровувало те, що ми стали, і не було ніяких конкретних дій. Так, десь подібно, можливо, щось є і зараз, хоча ми активно допомагаємо волонтерами, тобто з харчуванням і з тим всім, тому ми трошки конкретнішим чимось займаємося. Люди, можливо, які весь день постійно на Майдані, справді розчаровуються більше. Тому наша пропозиція була би чим більше блокувати, мирно блокувати різних приміщень, різними колонами ходити. Дуже гарну ідею на папері роздруковану, десь недавно оприлюднювали тут, роздавали людям на Майдані, щоб блокувати різні місця, де є Беркут вже. Просто мирно підходити колонами, наприклад, по 100-200 чоловік, Беркут вийде, і всі мирно постоять, крикнуть їм «Слава Україні!» і мирно розбіжаться геть, і так їх тримати весь час в напрузі. Адже всі бачили ті кадри, по-моєму, з 5-го каналу, правда, як Беркут спить на підлозі, в всьому обмундируванні і так далі. Тому вони виснажаться, а ми ні, бо нас тут добре годують. Так що, це така найбільша ідея, напевно, щоб мирно, але активно, бо народ інакше, напевно, почне скоро розходитися. Невідомо, що буде з понеділка. Так, це справді так. Дуже дякую вам, хлопці, за ваші ідеї, за вашу підтримку. Дякую, приходьте ще. Зібрання на Майдані Незалежності стає початком кінця неактивності президента Януковича та прем'єр-міністра України. Нарешті знайшли, де це, поміняли просто кабінет. Враховуючи спроможність президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України, забезпечити демократичний процес в державі, а також захистити права на підхваті, буде в разі. Добре. Висловлюючи волю громади Коломийщини, районна рада вирішила вимагати саморозпуску Верховної Ради України, призначення позачергових виборів Верховної Ради України та президента України. Це Жаня, так? Ні, Аня буде вечір. А це хто? Я не знаю. Що за дівчина? Я перше бачу, бо я вчора вечір прийшов тільки. Тому я знаю тільки Толіка, знаю, я думаю, що ти розслідування кривавої розправи на Майдані Незалежності. І вас знаю. Так.
Вибачте, якщо на ти говорив трошки. Ні, навпаки, я не люблю дуже, коли... Я думаю, що це не по-нашому, не по-українськи, а це пани, ви, це або з Росії, або з Польщі. У нас завжди було, ну, от згадаю, козаки характерно. Всі були рівні. Рішення прийняте, дякую вам. Ви на черговому пленарному засіданні 19-ї сесії Коломийська районна рада прийняла рішення рекомендувати всім установам на території Коломийського району позбутися так званих. Зараз чуть-чуть посміхнемось. Бачно нас? Вітаємо спільно ТВ. І в нас новий гість нашої Майдан-студії, який дуже щиро посміхається нам. Як вас звати? Звідки ви? Мене звати Петро, я з міста Тернопіль. Прибув сюди на Майдан сьогодні зранку, тому що кожна людина, немає різниці, чи з Західної України, чи з Східної, чи з Півдня, чи з Півночі. Якщо людина буде осторонь стояти від Майдану, від цих подій, що відбувається тут, значить людина не українець. І людина не хоче підтримати цих людей мільйони, тому що розказує влада, що тут 10 тисяч, 5 тисяч – це брехня. Тому що всі бачимо, скільки тут людей, і хто що робить, і хто як блокує. Трохи не співпадає картинка, що по телевізору йде, і насправді, так? Звичайно, звичайно, тому що я бачу, люди настроєні, налаштовані рішуче стояти до завершення цієї революції так званої. Тому що помаранчево було, в 2004-му це не була революція, це був мирний мітинг, а тут він переростає через це побиття цих дітей, інакше їх не назвеш, тому що діти, яким 18-20 років, які мирно стояли, тут чекали, ну історію вже всі знають. Значить, виходить так, що попадають вони під чоботи, під ноги, під руки тим бидло, тому хамлу, яке називає себе беркутом, та вони не беркут. Тому що кожна людина, кожен чоловік, який вміє себе захистити, і якби сказав він, цей беркут, складемо палки, в нас 30 і вас 30, і хто б кого побив, хай вибирають самих сильніших. Я думаю, ми б їх перемогли елементарно, елементарно. Тому що в нас сила духу, а в них нічого не вам, не проплачено, всі стоять за гроші, вони нічого не можуть. Тому і в Тернополі, я бачу, мітинг у нас йде більше тижня, ніхто не працює. Тут треба віддати належне владі тернопільській, які роблять все для того, щоб всі страйкували і школи. І починаючи зі шкіл, інститути, коледжі, технікуми, всі страйкують. Тобто ринки закриті, всі страйкують, тому що цій злочинній владі більше ніхто не вірить, ніхто. Тому Яленковичу, як його називають, чи Януковичу, не хочу ображати, тому що безпосередньо з ним не знайомий, хоча в мене день народження 9 липня і в нього 9 липня. Я нікому цього не кажу. Але є таке, рівно на 30 років від мене старший. Цей Козленкович, можна так же сказати. Тому ця людина не має права керувати далі країною. Немає і не буде керувати країною. Тому що якщо не поможе зараз на даний момент Західна Україна, Східна Україна, бачу, приєднуєсь. Тому разом ми переможемо. Я вірю в перемогу. Дякуємо, ми теж віримо в перемогу. Дякуємо, приходьте ще до нас. Добре. Оце так рада. Раз, два. А то іноді, знаєте, чути, що ради там сидять півдня, вирішують щось. Тут раз, три хвилини все прийняли, рішення, гімні, все є. А звідки ви? Тому, шановне товариство, я так розумію, що це благе діло, і його треба ще посвятити і благословити. І тут, і на мене, вже вибудовується священники Київського патріархату, Тернополя, Хмельниччини. Привітаємо їх, це вони благословляйніше, праведне, добре. І правдиве діло. А десь вчилися? Ну, взагалі в університеті не маємо вчитися. Вчилися на Донбасі. Я Донбасу на половину. У мене папа звідси, а мама звідси. Тому я там закінчила університет імені Віталя. Я так велика. Факультет фінансів. Я завжди фахом Донбасу скажу. Трошки буду зрозуміти, що це взагалі не моє. Сумісництвом оператора.
почалася розмова. Твоє царство, сила і слава, це і сина, і святого духа, нині повсякчас, на віки вічні. Через історію нашого народу, крізь цю землю,
пройшла не одна ворожа луга, але цей народ дочекався незалежності і сподівався, що ця влада, яку колись ми обрали на зорі України, буде українською. Але це не стало. Лукаві сини зрадили націю, зрадили тамтой Майдан, зрадили волю України, зрадили усіх нас. І сьогодні вдруге з колін піднімається Україна. Ми, дорогі браті і сестри, звертаємось до Святого Писання і там бачимо, що на сторінках Біблії сказано, кров Авеля взиває до Бога, що Бог помстив Каїн. І ця кров тих дітей невинно побитих, тих скалічених, які ми бачили по телебаченню, заворушило серце кожної людини, кожного українця. І ця кров взиває до Бога, що Бог помстив отим новітнім катам, які сьогодні при цій владі. Пам'ятай, що Україну як Христа розпинають. І та кров на них, на їхніх дітях падає. Недаремно, бо ці матері, ці діти, вся українська громадськість з болем і сльозами взиває. Господи, помсти кривітникам, промсти ворогам, промсти тим безчесникам, які плюндрують, топчуть волю нашу. Сказав Господь, залиши помсту мені. Якщо, дорогі браті і сестри, Бог помстить, це буде кара не кров'ю, а сльозами, з покоління в покоління. То можна тільки собі уявити, як буде мучитись цей кат, його рід, за те, що він підняв руку і пролив кров невинну українських дітей, українського народу. Звичайно. Коли ми дивимося хронологію минулих років, недавнього часу, то ми пам'ятаємо, що Янукович сказав перед футбольним матчем 2012, що він зробив Україну дуже небезпечною. І це йому вдалося. Він є, дорогі браті і сестри, омела на тілі українського народу. Це той паразит, який п'є кров наших. Дорогі християни, дорогі браті і сестри, якщо не ми, то хто змете отих, хто сьогодні так принизив нашу націю, хто принизив нашу гідність, волю і свободу України. Тому то ще раз звернусь і скажу, коли він виступав одного разу на форумі економічному, то він обмовився і сказав, що нам сказати заради України, то сказав, зарази України. Якщо в нього в голові не має тої чіткої свідомості і не знає, що він говорить, то ми з вами повинні всі стати пліч-опліч, боротися, щоб тої зарази на Україні не було. Я, дорогі браті і сестри, дорогі християни, хочу сказати сьогодні з цього величного Майдану, що серце українського християнина має бути в тривозі за майбутнє. Як сказано в вірші, хто живий, в кого думка повстала, піднімайся на всенародне віче, всенародна мобілізація в Київ на Майдан відстояти свободу. Я хочу, щоб звернувся до цього народу, наш святійший, який би закликав всіх християн, всі архіпастирі і пастирі до своїх громад, до кожного серця України,
кому не байдуже доля майбутнього нашої неньки, має бути тут і боротись, доки не поборемо. Бо вони за правду, як ми бачимо, б'ють, карають, за неправду п'ють, гуляють, як каже наша буковинська пісня. То кому, дорогі християни, як не нам, звернутись до Бога і попросити тих мучеників Бориса і Гріба, святих нашого українського народу, києво-печерських угодників, звернути до тих нових святих, які замучені, забиті. Це гетьман, це наш, дорогі брати і сестри, Гонгадзе, Чорновіл, це ті діти, які пролили кров, щоб вони ублагали всемилосердного Бога, щоб зглянувся на долю України. Хай весь світ демократичний підтримає, але якщо ми цього не зробимо, то нам ніхто того не допоможе. Тому то єднаємося, дорогі браті і сестри, єдиною думкою, єдиним серцем, єдиною душею. Бог і Україна понад усе. За волю, за долю, до перемоги. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Слава Україні! Минає 22 роки, як народ України 1 грудня 1991 році віддав свій голос за вільну, соборну, самостійну